Подякував за роботу депутатському корпусу, каденція якого добігає кінця. Відзвітував про найважливіші досягнення у краї за ці 5 років. Зі звіту очільника Закарпатської обласної ради Михайла Рівіса стартувала остання, 19-та сесія облради 7-го скликання. Роботу ускладнилося ще й карантинними випадками. Попри це, думаю, що зі мною всі погодяться, що депутати цього скликання працювали активно, конструктивно, а головне – результативно для розвитку Закарпатської громади. Ключовою позицією нашої спільної діяльності є насамперед безпековий фактор – сприяння у відновленню та ефективному функціонуванню аеропорту Ужгород. Недопущення негативних екологічних наслідків і забезпечення екологічного рівня безпеки. Ми залучили 500 мільйонів гривень на розвиток краю, беручи участь у європейських грантах і програмах розвитку, використовуючи інструмент міжнародної технічної допомоги. Обласна рада також відіграла ключову роль у децентралізаційних процесах на Закарпатті. Після вручення нагороди очільнику облради та грамот представникам краю за вагомий внесок у розбудову Закарпаття представили депутатському корпусу новопризначеного прокурора Закарпаття. Ним став Дмитро Казак, який доповів про реформування прокуратури, кадрові зміни, основні завдання та, власне, з чого почав діяльність. Закріплення законності в регіоні. Бачу серед інших основних завдань – це саме системна боротьба з контрабандою, це порубка лісу, це злочини проти довкілля, принципове реагування, також викорінення негативних таких явищ, як корупція в органах державної влади, місцевого самоврядування та особливо під час освоєння державних бюджетів. Після заслухання депутатських запитів перейшли до порядку денного, а це 36 питань. Почали зі звіту головного поліціянта Закарпаття про стан боротьби зі злочинністю. Попри некомплект штату в 11%, що на 10% менше, ніж тогоріч, 4520 правопорушень у краї розкрито. Громадянами на спецлінію 102 здійснено 133 173 виклики. За 9 місяців зареєстровано 76 420 заяв і повідомлень, що на 7% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Із них з ознаками кримінального правопорушення 14 056 повідомлень, що менше на 5,4, ніж в минулому році. За категорією тяжких та особливо тяжких кримінальних правопорушень зареєстровано 2712 фактів, з яких повідомлено про підозру 834 особам за скоєння 1661 злочину. Затвердили також зміни до бюджету. Зокрема, підтримали 200 тисяч гривень в Полянську ОТГ на інклюзивно-ресурсний центр. А також підтримали депутати ініціативи ОДА. Направили 3,5 мільйони гривень на підвищення ефективності функціонування міжнародного аеропорту Ужгород. 1,5 мільйона гривень на дитячий центр в Сваляві. Він потребував ремонту після проведення, після пожежі, яка була там практично. Верхній поверх був вигорений і діток розміщували по інших закладах. Також кошт на проєктну кошторисну документацію виготовлення ПКД для перинатального центру. На Закарпатську область виділяється близько 300 мільйонів для будівництва нового або єдиного сьогодні перинатального центру. Підписали договір на використання повітряного простору. І зараз для того, щоб повноцінно запустити аеропорт, нам потрібно ще змінити світосигнальну застарілу технологічну апаратуру. Відповідно, за вказівкою, за пропозицією президента будуть виділені кошти практично 100 мільйонів гривень в рамках програми розвитку національних аеропортів, але ми маємо за свій кошт зробити кошторис, зробити проєктну документацію. Аеропорт фактично зараз буде мати можливість після проведення у відповідності до вимог антимонопольного комітету, до вимог Державної служби проведення тендерів на повітряний суспільно важливий рейс, буде мати можливість працювати із компанією, яка отримала вже дозвіл на здійснення перевезення, це «Роза Вітрі Вінроуз». Після низки майнових питань та внесення змін до різних програм життєдіяльності краю затвердили призначення на посади керівників закладів охорони здоров'я. Після довгих дискусій і рейтингового голосування ми продовжили всім директорам комунальних некомерційних підприємств Закарпатської області прийнято рішення про продовження контрактів на терміном до 1 року. Завершили роботу затвердженням звернень депутатів обласної ради до вищих органів влади та уряду щодо вирішення нагальних проблем краю.